На аеродромі Кульбакине у Миколаївській області стартував льотно-методичний збір із екіпажами тактичної і транспортної авіації повітряних сил Збройних сил України. Під час льотно-методичного збору та на його фінішному етапі бойова авіація повітряних сил разом із літаками західних партнерів візьме участь у стратегічному командно-штабному навчанні «Об'єднані зусилля» 2020, завдаючи ударів з повітря по умовному супротивнику.